Як стверджує екс-голова обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Микола Ковалюк, вони виховують успішних спортсменів, які виборюють медалі не тільки на території України, а й за її межами. Сотні спортсменів високого класу, я маю на увазі майстрів спорту, спортсменів, переможців чемпіонатів Європи, світу, володарів кубків світу. Їх можна перераховувати сьогодні дуже і дуже багато. У програмі заходу більше 12 видів спорту, в яких спортсмени змагаються майже одночасно. Займаюсь боксом, легкою атлетикою. Нагород по більшості по боксу, з легкої атлетики не дуже так. А куди їздив по боксу? Чернівці, Одеса, Запоріжжя. В Запоріжжі став четвертим, в Чернівцях третім, в Одесі другим. На стадіоні Хмельницького національного університету одночасно проходили змагання з легкої атлетики, футболу, метання ядра та стрибків в довжину. У результаті ігор серед призерів кілька десятків школярів. Тарас Лейбенко, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.